У матчі п'ятого туру чемпіонату України серед команд другої ліги Івано-Франківське Прикарпаття відверто познущалося над аутсайдером групи А Арсеналом Київщиною 4-0 і піднялось на третє місце в турнірній таблиці. Це вже четверта розгромна перемога Прикарпаття над командою з Білої Церкви в чемпіонаті та Кубку України із вражаючою загальною різницею м'ячів 16-0. Із 7 матчів поточного сезону підопічні Володимира Ковалюка виграли 6 із цілком пристойним рахунком 17-6. Щодо звітного поєдинку на Русі, то перший тайм видався доволі непростим для прикарпатців. А вони тільки під кінець половини зусиллями невтомного Кузьмина відкрили рахунок на 38-й хвилині. Утім, 3 хвилини по тому арбітр зустрічі призначила пенальті у ворота господарів. Але тут на найвищому рівні зіграв голкіпер франківців Остап Вульчин, який парирував 11-метровий у виконанні Пилиповця. Натомість в другій половині гра повністю перейшла під контроль Прикарпаття. А як наслідок – 3 забиті голи у виконанні Худоб'яка, Комара і Дитка. У підсумку впевнена перемога команди Ковалюка, яка підняла їх на третє місце в турнірній таблиці. Цієї неділі, 13 серпня, зелено-жовті зіграють на виїзді у Вінниці проти Ниви. Кубкове дербі. 4 серпня у столичному будинку футболу відбулось жеребкування третього попереднього етапу розіграшу Кубка України з футболу. До 14 переможців другого раунду також приєдналися і 6 клубів прем'єр-ліги. Суперником ФК Прикарпаття стали львівські «Карпати». Гра пройде 20 вересня у Івано-Франківську на міському центральному стадіоні «Рух». А відтак прикарпатські шанувальники футболу стануть свідками інтригуючого протистояння одразу двох худобіків – Ігоря Ярославовича та Ігоря Орестовича, обидвох уродженців Івано-Франківська. Окрім того, вони зможуть побачити на власні очі легендарного Артема Федецького, який після виїжджів до Дніпра та німецького Дармштата днями поповнив склад Львова. Нарешті, після довгої розлуки, вдома може зіграти і Роман Дебелко. Нагадаємо, в двох попередніх раундах нинішнього розіграшу Кубка України підопічні Володимира Ковалюка декласували білоцерківський «Арсенал» та тернопільську «Ниву». Минулого тижня відбулося жеребкування міжнародного передсезонного турніру «Кубок свободи 2017», який пройде у Хмельницькому з 16 по 19 серпня. За головний трофей змагань позмагаються 5 клубів української екстраліги та віце-чемпіон сусідньої Білорусі. Загалом у турнірі візьмуть участь 6 команд – «Енергія Львів», «Сокіл Хмельницький», «Ураган» Івано-Франківськ, «Титан Зоря Покровське», «Кардинал Рівне» і «ВРЗ Гомель Білорусь», які з допомогою сліпого жеребкування поділились на 2 групи. Групу А склали «Кардинал Рівне», «Ураган» і «Титан Зоря». Відповідно до групи Б потрапили «Енергія», «ВРЗ» та «Сокіл». Окрім двох поєдинків групового етапу, кожен з учасників турніру у день відпочинку проведе й товариську гру з командою іншої групи. У завершальний день змагань, 19 серпня, відбудуться стикові матчі, які визначать переможця та призерів цьогорічного Кубка Свободи. Олександр Шостуха змінив Говерлу на Миколаїв. Один з кращих гравців в історії баскетбольного клубу Говерла, Олександр Шостуха, змінив клуб. У наступному сезоні 2017-2018 років атакуючий захисник виступатиме у вітчизняній суперлізі за МБК Миколаїв. Для 33-річного гравця це вже не перший досвід виступів у інших клубах. Зокрема, Шостуха виступав за той самий Миколаїв у сезоні 2015-2016 років. Натомість минулий чемпіонат він провів у складі Івано-Франківської Говерли, з якої здобув золоті нагороди вищої ліги України. Статистика Олександра у минулому сезоні виглядала наступним чином: 24 матчі, 13 очок, 3 підбирання та 3 передачі. У середньому за 24 хвилини на майданчику. У складі Івано-Франківців захисник став бронзовим призером Суперліги, фіналістом Кубка Суперліги та чемпіоном і бронзовим призером Вищої ліги України. Прикарпатка Христина Береза стала срібною призеркою чемпіонату світу з боротьби. У фінському місті Тампере на початку серпня відбувся чемпіонат світу з спортивної боротьби серед юніорів. Майстер спорту міжнародного класу, вихованка Калорської школи вільної боротьби Христина Береза у фіналі чемпіонату світу серед юніорів поступили суперниці з Російської Федерації. Ксенія Незговорова була тією спортсменкою, яку колишанка не змогла подолати нещодавно на чемпіонаті Європи у Дортмунді, завоювавши срібло. Тож цього разу Христина Береза готувалась до реваншу, без проблем дійшовши до фіналу чемпіонату світу у ваговій категорії до 51 кілограма. На шляху до фіналу Христина впевнено поборола Гульсамал Нурлан з Казахстану, Аліцію Чизович з Польщі, обох на туше, Чао Таніяму з Японії і Хоціляо з Китаю. Проте у фіналі реваншу не сталося. Калушанка програла росіянці з рахунком 5-1. Масштабний турнір з тенісу завершився перемогою українки. На вихідні у Івано-Франківську завершився масштабний турнір з тенісу ITF Women's Івано-Франківськ. 96 учасниць з 17 країн
країн Європи протягом тижня на тенісних кортах ДЮ США Олімп змагалися за звання найсильнішої. А за титул переможців парного розряду боролися український дует Марина Чернишова, Вероніка Капшай проти україно-румунської пари Єлена Теодора Кодар, Олександра Корашвілі. В запеклій боротьбі з рахунком 4-6-6-2 перемогу здобули українки. А наступного дня на вболівальників, котрі на кортах зібралися більше ніж 200, очікував фінал в одиночному розряді. Трьохсетовий матч швейцарки Карін Кеннел та харків'янки Марини Чернишової подарував глядачам незабутній матч. У підсумку перемога українки 6-4, 3-6, 6-0. Переможниця поповнила скарбничку грошовим сертифікатом та 12 поінтами у рейтингу ITF. Олімпійський вид спорту стрітбол 3x3 набирає популярності на Прикарпатті. У рамках турніру «Пасаж Овпен 2017 зійшлися команди зі всієї області і не тільки, щоб поборотися за першість та право представляти Івано-Франківськ у національному фіналі з баскетболу. Окрім того, переможців чекає ще й чимале грошове заохочення, тож на майданчиках сьогодні як ніколи гаряче. Команди, які будуть переможцями цього турніру, призовий фонд є. За перше місце 9 тисяч отримують, друге – 6, це третє – 3. Ну і плюс ведеться статистика цього чемпіонату, тобто кожен ігрок, кожна команда буде відображатися на сайті USL. І це для кожного ігрока, це є, в принципі, їхні досягнення. І до цього ігроки збираються, для того, щоб отримати ці бали. Окрім місцевих команд, на гру приїхали й спортсмени одеської команди «Хімік» у повному складі. Кажуть, боротьба ведеться запекла, тому робити будь-які прогнози стосовно переможця поки рано. Ця команда зібралася майже в останні дні з Києва, Тернополя і з Франківська відповідно. Та вирішили пограти, тому що в Франківську рідко проводяться такі ігри. Легко ніколи не бувало. Гравці є як сильні, так і які колись були на вищих рівнях баскетболу України, так і аматори, які або просто початківці. З деякими просто, з деякими дуже важко. Івано-Франківськ готовий приймати чемпіонати будь-якого рівня із баскетболу. Про це з впевненістю розповідає голова Всеукраїнського громадського об'єднання «Українська стрітбольна ліга» Станіслав Світлицький. Переваги місцевих майданчиків чоловік відчув на власній шкурі, адже привіз разом із собою цілу команду, котра на рівні зі всіма боролася за перемогу. Дуже крута локація, у Франківську не було такого корту. То вже добре. Команд сьогодні не так багато, але це такий же самий відбірковий етап, як і у інших містах. Десь приблизно половина гравців – це аматори, а інша – це професіонали, вища ліга, суперліга, перша ліга. Сьогоднішній чемпіон буде представляти Франківськ у національному фіналі. За підсумками турніру, цьогорічним переможцем стала команда «Пасаж». Окрім того, не залишили без подарунків і найкращих вболівальників. Серед них влаштували невеличкі змагання на триочкові кітки.